А тепер поставлять пальчики на столі. У цьому класі не вчаться від дзвінка до дзвінка. Коли першачкам вчитися, а коли відпочивати, визначає вчитель. Кожного тижня вони досліджують нову тему, підсумки якої підбивають наприкінці. Для цього відводять окремий урок. Нині у першого А тема номер один – театр. За програмою нової української школи дітлахи вчаться в легкій ігровій формі та не мають домашніх завдань. Сидять за партами у дружньому колі обличчя до обличчя. Граємо у додавання з м'ячиком. Вона нам кидає м'ячик, а ми... Вона каже нам числа всякі. Ну, два додати чотири. Ми маємо правильно відповісти. Одне дають зараз. Яке? Писати, там, почитати. На уроках вони можуть малювати, співати та складати лепбуки. Ми малювали техніку, роботів і там все таке, природу. Ми зробили це з мамою, з Людмилою, з Марівальною це наклеїли. Нинішнім першокласникам про початкову школу, друзів та досягнення вже дорослим нагадає їхнє портфоліо, яке складають разом із батьками. До портфоліо, до роботи в портфоліо долучаються батьки, вони можуть це робити. Бачите, отак. Отак воно робиться, вже заповнили батьки. І далі буде наповнюватися все-все-все. Різну інформацію об'єднати в однією темою, в одній книжечці. Воно також розвиває їхню творчість, самостійність. Коли ще не знають рукописні літери, то щось там друкують, малюють. Тобто воно все в комплексі, все разом навчає дітей. Після школи діти відпочивають і вдома. У них нема домашніх завдань і оцінок. Немає щоденника, який старше покоління має сумлінно вести. Ці діти мають веселий щоденник вражень із малюнками. Це ми писали, за скільки грошей можна всяке купити. І тут ми малювали наш випускний. Вже з першого класу дітей вчать бути особистостями та вміти користуватися своїми знаннями у реальному житті. Що важливо – поважати один одного. У нас клас дружній. За 2,5 місяці ми вже навчилися що робити? Дружити. Не чую? Дружити. Що робити? Поважати? Один одного. Хороша програма – працювати в групах. Я думала, що я з цим не справлюсь. Це дійсно. Але я бачу, що в мене така енергія, такий приплив енергії, що я вночі не лягаю спати, поки щось нове не придумаю на наступний день. Поки їм щось не роздрукую, поки їм не дам завдання такі, щоб їх зацікавити. Підготовлене також і робоче місце вчителя. Разом із новою українською 20-й школі «Лідер» діє проект «Інтелект України». Школярі вчаться за академічною програмою поглиблено. Отже, яке з вами сказати? На перший погляд здається, що програма важкувата, але насправді ні, оскільки тут все систематизовано. І діткам легко дається оця програма. За один місяць першокласники вивчили всі букви та вже вміють розв'язувати математичні приклади. Мені дуже подобається навчатися в інтелект України. Що ти навчився? Різні приклади розв'язувати. Ті, які я ще не знав. Наприклад, 10 відняти 3. Дорівнює 7. А можна я тобі задам приклад? 5 плюс 5. 10. Цікавіше всього читати і перегони на швидкість математики. Розв'язувати приклади і більше-менше ставити. А що більше? Що більше, 5 чи 3? 5. Що більше, 7 чи 2? 7. А що більше, 0 чи 3? 3. Мені найбільше подобається читати. Заняття читання і читати на швидкість. Ми робимо вправу фотоапарат, читаємо очима, а потім закриваємо очі і відтворюємо з пам'яті.
Нову українську школу впровадили цьогоріч. Щоб викладати дітям за новими методами, вчителі пройшли онлайн-курси та отримали сертифікати. В новій українській школі батьки мають побачити, що їхня дитина робить і як вона росте у школі, як вона працює, як вона вміє використовувати всі види діяльності. Новим можливостям педагоги не натішаться, мовляв, дітям легше і цікавіше навчатися, а вчителям – навчати. Їм хочеться вчитися, тому що вони зацікавлені.